парі Матч та Верес заряджені перемагати. Да, провели два спарена, хороших дві ігри, такі всі отримали ігрову практику. Вчора розбирали ігру Чорноморця, теоретичне заняття в нас було, показали, дійсно така молода, весела, з хорошою поставленою грою. То, що вони, напевне, не заслуговують того місця, тому що по ігрі вони практично нікому не поступаються. Тому нас чекає завтра важкий матч. Але ми не приїхали сюди дивитися на море, ми приїхали сюди за очками. І максимально налаштовує футболістів, футболісти це прекрасно розуміють. В принципі, добиралися вчора, цілу ніч, сьогодні зранку передихнули, зараз провели тренування. І є час, можна сказати, доба до ігри, відновимося і вперед бій. Тому я надіюсь, що футболісти покажуть свою кращу ігру і здобудуть перемогу.